Listen to my little steel. Good talk. Назвіть свої прізвища, будь ласка. Тимченко тут. Подзвонюк Марія. Подзвонюк Володимир. Ще раз, будь ласка, повільніше, бо погано я вас тут чую на розв'язку. Радовинюк Марія. Та Дзюбин Володимир. Розкажіть кілька слів буквально про себе, чим займаєтесь, що там вчитеся, працюєте? Я живу в Рівному, навчаюсь в Рівненському коледжі економіки та бізнесу, факультет економічне відділення, за спеціальністю бухгалтер-економіст. Займаюсь модельною агенцією «Пана». Я містер «Пана» модель сайт та вважаюсь топ-модель агенції моди «Пана». Відвідую фешн-покази та фотосесії. Я Радвинюк Марія, навчаюся в місті Житомир, живу в Рівному, в Рівненській області, я актриса, ось, ну, гастролюємо в Житомирі зараз, навчаємося і хотів попробувати. Дякую, і ми вже в прямому ефірі, у нас сьогодні в гостях Брітні Спірс, відома. Співачка, прошу, ми вже в прямому ефірі, глядачі на вас дивляться, ви спілкуєтесь, жартуєте, у нас розважальне шоу. Працюємо? Привіт всім, це програма «Хеллоу Шоу» і студії найдивовижніші ведучі Дзюбин Володимир та Радовинюк Марія. Гостем нашої програми є Брітні Спірс. Ось скажіть, будь ласка, Брітні, що вас надихнуло стати на такий життєвий шлях, як займатися шоу-бізнесом? Чому ви саме вирішили стати співачкою, а не актрисою, моделлю? What? Do you speak English? Yes. Oh, I'm sorry. Just speak Ukrainian. No. Oh my god. It's problem. It's what can I say about you? I'm a singer. At home? Bye, bye, bye. What do you like? Попросіть Брітні Спірс провести вам танцювальний майстер-клас на Міга. Поясніть якось, що можна. Can you show your dance? Oh, yes. Show dance. Money? No. Okay. Come here. So. Замріть. На 2 секунди замріть. Не рухайтесь. Need to move? Yes. So wait a second. So, repeat. It's right, left, right, left. Turn around. Right, left, right, left. Turn around. Yeah. Maybe enough. Окей. Ну, пропустимо, Брітні Спірс навчилася говорити українською. Ми продовжуємо розмову. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, Брітні, чи не задумувалися ви про сім'ю? Задумувалися. І що? А сім'я про мене не задумувалася. А ви як, скажіть, ви сімейна людина? Ні. Мрієте про сім'ю? Так. Мрію. Яка це має бути сім'я? Яка ідеальна сім'я для співачки, як вважаєте? Для мене, для Брітні Спірс. Має бути такий чоловік, щоб підтримував. Завжди підтримував. А розкажіть ви, яку ви уявляєте сім'ю? Якого чоловіка ви хотіли бачити біля себе? Ну, він має бути не гарніший за мене. Він має співати гірше за мене і має мати гроші більше за мене. Ви любите гроші? Я люблю гроші. А ви любите гроші? Так, звичайно. Наш час без грошей нікуди. От, Брітні, ми хочемо поставити одне запитання. Ви вірите в Бога? Можливо, як часто ви звертаєтесь? Я можу сказати однією фразою. God bless America. God bless America. It's good. Translate, please. Можливо, ви кудись їздити відпочивати, в які країни? Люблю. Люблю відпочивати, знаєте.
Чорногорія, люблю відпочивати. Є така країна на мапі, так. А ви б куди порадили? Я б просто вже бувала, ну, багато де бувала, а ви що порадите? Я порадив вам відвідати українське місто Львів. Що там цікаво? Там старовинне місце, звичайно, архітектура захоплююча. Є там де відпочити так, ну, по-нормально? Звичайно. Звичайно. Гроші в мене є. Львівський замок. Львівський замок. Львівський це ж мрія побувати в Львові, походити по околицям цього міста. Ви зазвичай любите Україну чи? Я обожнюю Україну. Які ви міста знаєте? Можливо, визначні міста? Я знаю. Знаю. Ви часто гастролюєте? Санкт-Петербург. Це Росія. Санкт-Петербург. Росія. Я знаю. У нас Мінськ! Дуже мало часу ми прощаємо з гостею, з глядачами. Я знаю. Рівне. Рівне. Рівне дуже це європейське місто. Дякуємо нашим гостям. З вами була Брітні Спірс. Та двоє ведучих Дзюбан Володимир та Радонюк Марія. До скорої зустрічі. До побачення. Дякуємо. Дякуємо. Готуємось до наступного блогу і включимо наступну пару.